Всім доброго дня. Хочу розповісти про процес буріння отвору під дорогою. Ось там того боку я вже викопав приємок, правда, його ще потрібно поглубити. Розказуємо, що ми робимо тут. Задача стоїть з гаражу прокопати під дорогою 9 метрів отвір. Викопав я в гаражі тут такий тунель, траншею. І свердлю за допомогою свердла. Такий шнек, десь розміром 25 сантиметрів. В діаметрі десь має 8 сантиметрів, напевно. Може 9, не знаю. Та потім буду ще розверчувати під трубу сотку. На краю наварив кусок свердла по металу. Це просто, щоб тримало центр. І тут приварив ріжучий елемент з культиваторної лапи, стальний, заточений. Саме ним воно вгризається і землю тягне туди, по осі. Весь процес буріння заключається в тому, що заглибився приблизно сантиметрів 10 і витягаю назовні землю. І так кожного разу. Зараз я вже тут зміряв. Я прокопав з 9 метрів приблизно 5 метрів 60 сантиметрів цими штангами. Штанги кріпляться на краю труба більшого діаметру, отвір, і звичайним гвинтом через цю трубу заходить одна в другу і кріпиться гвинтом. На краю остатньої є звичайний, як це називається, вихід під перфоратор. І гончу звичайним китайським темпом перфоратором. Наразі витримує. Ось так воно виглядає з цього боку. По технології гвинтіння. Ну, тут приблизно глибина 1-10 м, 1-20 м. Ось там отвір такий він виходить. Кажу, прокопав вже 5 метрів. Ну що сказати, з перших 3 метри то йде досить швидко. Грунт такий досить мокра глина, часом попадають камінці, але то свердло його розверчує. Перших 3 метри йде досить швидко. Далі починається, якщо заглибоко вклинитися в ґрунт, набирає з землі порядком доце, то витягнути назад неможливо. Для цього використовую трубний ключ, прокручую його, от якщо воно гвинтиться за годинниковою стрілкою, відкручую його назад, тобто ґрунт трошки повертаю назад в отвір і тоді витягаю вручну. Ось така технологія. Як просвердлю цілком отвір, то знімлю ще одне відео і так побачимо.